Мати, мати, мати – то свята людина, що своїх дітей веде у світ. Про дітей кожнісіньку хвилину думає щодня з маленьких літ. І допоки проживає в світі, слово «діти» завжди на вустах. Хоч ті діти вже давно у літі, а на серці матері ще страх. Щоб не сталося з дитиною страшного, щоб здоров'я і щастя прожила, щоб не скоїлось з онуками нічого, і щоб доля діток берегла.